Офіційно Руслан Ротань – головний тренер збірної України, але тимчасовий. Чому він тимчасовий? Поки не буде укладений контракт з Ребровим, буде Ротань. Так, через деякий час Ребров буде головним тренером у збірної України, і це вже офіційно. 26 березня збірна проведе свій перший матч проти Англії, а тренером буде Руслан Ротань. А ще прикольно, що Ротань прямо зараз головний тренер Олександрії, головний тренер молодіжної збірної України Ю-21 та головний тренер збірної України. Такого не було ще в історії футбола. Підписуйся на мій TikTok.